Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Перший ефір нашої програми виходить 4 вересня. Сьогодні неабияка дата. Сьогодні 45 років улюбленій грі мільйонів. Щодо коли сьогодні святкує день народження. Я радий вітати в нашій студії одного з кращих гравців взагалі, кращого гравця, знавця українського телеклубу «Щодо коли» Дмитра Литвинова. Дмитро, добрий вечір. Добрий вечір, Віталій. Чи можна привітати і сказати зі святом? Це свято для вас сьогодні? Ну так, безперечно, тому що гра багато дала мені, і не лише у плані там якихось медалей там, чи якихось супутніх чинників, що пов'язані безпосередньо з питаннями, відповідями на них. Це така середа, де може відбуватися один з шляхів самореалізації. В принципі, я задоволений тим, що багато з ким познайомився, багато з ким з хороших таких гравців і пограв, і дізнався, що вони не лише хороші гравці, а й хороші люди. Це друзі, це такі дружні зв'язки на десятиріччя, на все життя. Ну так, фактично там насправді там я граю вже так. Я доки сюди їхав, так порахував, ну більше 2/3 життя, при тому, що там почав у 10 років. Ну, в принципі, зараз мені 35 і все ще не втомився, і мені подобається. Я гадаю, що ну ще є деякий запас для того, аби знаходити мотивацію і грати далі. Як і всі галузі життя, взагалі, як і весь світ, 2020 рік для «Щодо коли» – це знаковий зі знаком мінус, тому що «Щодо коли», як все життя, пішло в онлайн. Гра, улюблена гра, витримала цей удар, вона продовжила там розвиватися, чи це інше «Щодо коли»? Ну, насправді турнірів в онлайні наразі ну, десятки просто було зіграно, там, якщо не сотня, так ну, треба рахувати, як на мене, десятки точно протягом карантину, і в них беруть участь команди з усіх куточків світу, і, в принципі, це непоганий такий, ну, якщо можна казати про щось непоганий під час пандемії, так, це непоганий шанс для того, аби зіграти з людьми, з якими ти вживу не зіграв би. Так? Наприклад, там, у мене там є команда, там, в якій я граю там, більш-менш стабільно, наприклад, з Романом Аркадашвілі, це ну, знавець елітарного клубу, він мешкає у Баку, і ну, зрозуміло, що там я в Києві, він в Баку, ми не сіли б так разом, а так ну, зіграли, ну, певно, ну, десяток, там, може, півтора турнірів, і ну, все було чудово, і все сподобалося. І в цьому плані, ну, в принципі, щодо коли, це ну, такий момент, фактично, суть гри, вона залишилась тією самою, так, тобі задають питання, ти намагаєшся знайти відповідь за хвилину. В цьому сенсі робити це онлайн чи офлайн, ну, в принципі, немає великої різниці. Довіра. Довіра до людей. Ну, є різні гравці. Ну, можливо, ви з такими граєте менше, які там сидять вдома, є дуже багато соблазнів. Думали про це? Ну, десь там нечесно зіграти. Мені здається, що там, ну, насправді так, щодо коли і до пандемії, так, було таке поняття, як синхронні турніри, тобто турніри, які десятки команд там відігравали по всьому світові, і, ну, звісно, вони були всі в різних умовах, так, скажімо, там команда з Києва, там команда з Чикаго, там чи команда з, не знаю, там Лондона, так, ну, вони все одно у різних умовах, так, якщо ти сідаєш за стол і думаєш про те, що, ну, ось хтось там є читером, так, ну, нащо тобі загалом тоді якось псувати собі настрій, тобто, ну, в цьому сенсі, ну, я достатньо спокійно все ж таки ставлюся, тому що, ну, за великим рахунком, випадки, коли казали у суспільстві знавців про випадки нечесної гри, ну, їх можна порахувати, певно, там на пальцях однієї руки. І ну, коли просто нікому невідома команда вистрілювала, так, і якихось таких звитяг добивалося надзвичайних, як для рівня, який її пророкували.
А ну, здебільшого все одно на горі ті самі команди, які, в принципі, грали і до пандемії як топ-команди. Я представив нашим телеглядачам вас, Дмитро, як кращого гравця телевізійного клубу українського «Щодоколи». На жаль, і ми можемо про це говорити, останній випуск телевізійного «Щодоколи» українського вийшов в ефір на початку 2017 року. Ми з вами спілкуємося восени 2020 року. Те, що Україна, так, у 2008 році, якщо я не помиляюся, запускалась це все, зараз одна з країн, там, якої немає телевізійної версії, це така сумна звістка взагалі. Ну, радісного тут мало, так. Наскільки там, мені відомо, так, там, нема такої значної таємниці в цьому, що виробництво програми «Щодоколи» це достатньо коштовна справа, так, яка потребує чималих грошей. Там є питання ліцензії, є питання, ну, організації, так, майданчику, власне, де все це відбувається. Є, ну, питання те, що, ну, все ж таки це програма, яку не роблять на колінці, так, і, ну, відповідно, в сучасних умовах там українському каналу йому простіше вкласти ті самі гроші, не знаю, там, у виробництво міні-серіалу, так, в принципі, які, ну, можна виробити, там, вкласти на річний прокат програми «Щодоколи», і, ну, в принципі, воно відіб'ється краще за рахунок там реклами, того, що, ну, все ж таки, коли кажуть «елітарний клуб», так, я з певною іронією ставлюся до цього словосполучення, одначе, ну, елітарність там в тому, що, ну, в принципі, це не та програма, яка може йти будь-де і будь-для кого, так, тобто, ну, все ж таки, своя аудиторія є, і ця аудиторія, ну, вона, я гадаю, що все ж таки зберігається, і через це гадаю, що рано чи пізно все ж таки відбудеться повернення на телеекрани і в українській телеверсії. Ну, поки що ми спостерігаємо не лише за класичною версією, там колег там з Москви, дивимося азербайджанський телевізійний клуб, мінський телевізійний клуб. Я пригадую, 3 роки тому, саме 4 вересня, в цій студії був Олесь Мухін, ваш колега, наш колега. Спілкувалися про таке поняття, як державна підтримка руху «Щодоколи». Так, це, можливо, добре, але мені ось щось таке радянщиною така була атмосфера. Але якщо є підтримка, то це, можливо, якби добре. Чи в Україні? Можна про це говорити? На державному рівні, ну, я знаю, що окремі, скажімо так, турніри, так, проводять там, чи проводилися за сприяння державних органів влади. Ну, це не лише там зараз, це там ще у 2000-х було, у 2010-х, гадаю, що буде у 2020-х, тому що, ну, все ж таки, інколи хтось зі знавців, так, він йде у політику, скажімо так, і у нього з'являється важіль, який допомагає проводити турніри за сприяння, так, як то кажуть. А іноді, ну, просто люди і самі розуміють, що, ну, в принципі, це один з тих заходів, так, де, в принципі, якщо у тебе стоїть питання там якось сприяти культурі, підвищенню культурного рівня, так, то, в принципі, ну, це нормальний варіант. Так, якщо казати про там досвід, ну, звісно, так, коли ти сидиш і чекаєш на те, щоб почався там, скажімо, етап чемпіонату України, так, і там штовхає якусь промову місцевий депутат, так, ну, якщо воно затягується, так, то, ну, дійсно вже починаєш думати, та скільки ж вже можна, але, ну, насправді вони там не такі люди, що не розуміють все це, так, і, в принципі, ну, в цьому сенсі завжди все нормально проводилося і, гадаю, буде проводитися. А якщо казати про інші країни, ось, ну, там я знаю, що у Мухіна якраз там за сприяння держави, так, ну, і в сучасних умовах мені здається, що там, ну, може він занадто, ну, там був випадок, наприклад, так, зараз там знавці білоруські висловлювалися на підтримку того, ну, про демократичних процесів, скажімо так, які відбуваються у Білорусі, так, і, ну, достатньо обережно поставився Мухін, але я розумію, чому так відбулося, так, і, ну, гадаю, що все ж таки, ну, це державна допомога, державна підтримка, вона буде в Білорусі за будь-якого президента, тому що все ж таки там, ну, трохи інший інтер'єр, так, і інші обставини, в яких знімається передача і, ну, буде зніматися. Ну, ми повинні говорити і про підтримку дитячого, юнацького, щодоколи, щоб звідки ж потрібно гравців, еліту інтелектуально брати? Ну, насправді так. Ну, дитячі турніри – це, знову ж таки, напевно, навіть більш популярний такий майданчик, де можна
ну, відчитатися так про те, що ти проводиш освітні якісь заходи, так, і в принципі, ну, дитячий рух в Україні він достатньо розвинений, наскільки я розумію, так, ну, якщо порівнювати так з певними там країнами, де також є інтелектуальний рух, ну, але завжди є куди рости, і, ну, я гадаю, що можливо, так, коли закінчиться, скажімо так, не лише пандемія, так, а й певний економічний спад, так, то тоді вже, ну, буде і більша підтримка від держави, у тому числі і дитячому рухові. Окрім класичного «щодо коли», ми теж маємо на увазі і спортивне «щодо коли». Раз в рік кращі знавці збираються на чемпіонат світу. До речі, цього року як буде відбуватися чемпіонат світу? Цього року він не буде відбуватися. Ось. Це стало відомо буквально кілька тижнів тому, там, здається, 2 тижні. Він мав відбутися в Узбекистані, так, і якраз там, ну, чемпіонат світу – це точно той захід, де, ну, потрібно шукати державну підтримку. Наскільки я знаю, там і місцева влада була зацікавлена в цьому, і є дуже дієві організатори. Але, ну, прорахувавши усі можливі наслідки, так, ну, в принципі, ми бачимо те, що відбувається, що можуть, ну, там, скасовувати авіасполучення, наприклад, так, між країнами, там, ну, фактично протягом тижня, так, і, ну, захід, який має бути таким, ну, ну, в закритому приміщенні, так, на кілька сотень чоловік із десятків, ну, кажу десятків, тому що справді там останні чемпіонати, ну, там 3-4 десятки країн десь, ну, було. Збирати, ну, це, в принципі, такий ризик, небезпека, і вирішили, що наступного року відбудеться чемпіонат. Ті команди, які вже встигли відібратися на чемпіонат світу цього річ, вони ці путівки зберігають за собою. Питання лише в тому, в якій країні це зрештою буде. Ну, я сподіваюся, що Узбекистан все ж таки знайде у себе можливості, тому що, ну, і країна цікава, і подивитися цікаво буде. Так, державна підтримка повинна бути надана країною-господаркою, але ж є країни, які якось дістаються, і Україна завжди представлена, там 3-4 команди є, ви взагалі постійний учасник чемпіонатів світу. Як на мене, це, ну, не дешеве задоволення. Чи є, можливо, там теж фінансова підтримка, все-таки в іншу країну потрібно десь жити? Наскільки, ну, це, знову ж таки, це справа там кожної окремо взятої команди, так? Я знаю команди, які дійсно є спонсорськими і які їздять за спонсорські кошти. Українські команди, якщо так згадувати, там останні років 10, ну, там, здається, 1 чи 2 випадки були, коли дійсно команда знаходила спонсорську підтримку. Але, ну, в принципі, тут є такий ще момент, що, ну, насправді, там чемпіонат світу – це той турнір, який ти не можеш пропустити, він раз на рік, і знайти гроші на нього, так, ну, в принципі, враховуючи те, що це, ну, здебільшого там не найбільш екзотичні варіанти, так, тобто, ну, це країни СНД, це не Австралія, так, там, наприклад, там, чи Аргентина. Так, хоча я знаю, що, наприклад, в Австралії є знавці, і вони грають якраз у онлайн-турнірах ось зараз під час пандемії. Ну, це не таке питання, на яке, ну, в принципі, там, ти будеш економити, там, чи, ну, панікувати, якщо у тебе не буде спонсора. Петро, що побажаємо грі, в яку граєте ви, іноді навіть я? Ми розуміємо, що гра буде жити онлайн, офлайн, в Узбекистані, в Україні, в Росії. Але чого хочете такого побажати? Ну, це, як кажуть, резинкою? Як кажуть, залишатися собою, так, в принципі, стандартне привітання. Якщо так конкретно казати про Україну, так, то знову ж таки, ну, повернення телеверсії. Це раз, скажімо так, більшого розширення. Ну, зараз інтелектуальний рух в Україні, він там просто бум справжній, там квізові турніри, турніри такі аматорські щодо коли. І, в принципі, ну, в цьому сенсі підпитка якась, ну, вона постійно відбувається, так? І, ну, друге, це те, щоб ці люди, вони залучалися і до лав щодо коли, так? Виходячи з квізів, де вже там для них все занадто просто. І третє, ну, напевно, в принципі, найбільш просте, так, щоб ця суть, так, те, що я казав, залишатися собою, там питання-відповіді, вона не змінювалася там і в 2030 році, в 40-му і так далі. Ну, насправді, це задоволення, так, коли
є хвилина, є обмежені якісь умови, так, і ти маєш проявити себе і впоратися з цим питанням. І коли ти робиш це у команді, це просто фантастичне відчуття. І от щоб якнайбільше людей могли відчути ці такі враження, відчуття, в принципі, це найбільше таке побажання. Майже відпустив Дмитра, але згадав, що освічена, цікава, розумна людина. Дмитро, таке провокаційне останнє питання. Є така, на мій погляд, безглузда думка, що спорт поза політикою, ми знаємо, що це не так. Що деколи поза політикою? Ні, звісно, як і будь-яка інша сфера людського життя. Ну, тут немає нічого провокаційного, так, тому що насправді будь-хто з тих, хто приходить у щодоколи, так, на, аби відіграти там ці питання, він все одно залишається собою, у нього є якісь політичні вподобання, політичні погляди і таке інше. І, в принципі, він нічого не заважає там і не може обмежити жодну людину від того, аби висловлювати ці погляди, в принципі, і будучи гравцем щодоколи. В цьому сенсі, так, якщо ми кажемо і про державну підтримку, і про недержавну підтримку, це немає просто там... Не можна це викреслювати і не можна так говорити. Дякую, Дмитро. Успіхів вам, вашим командам у всіх турнірах і онлайн, і офлайн. Дякую. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. На все добре.